Доброго вечора. Сьогодні у нашій програмі «Знайомі незнайомці» ми зустрінемося із знаною в Калуші людиною, відомим дитячим футбольним тренером, директором дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти Петром Михайловичем Олійником. Петре Михайловичу, ну завжди, звичайно, перше питання, воно стосується вашої роботи. Так само можна сказати, що як і самим футбольним тренером, так і вже посадовцем, директором школи відразу так не стають шкільної чи там студентської лави. Як ви прийшли до цього становища, яке ви зараз обіймаєте? Ну, безумовно, як з малку, як і всі хлопці тодішнього віку, були захоплені. І це вийшло так, що стало на все життя в футбол. І ганяли так же само з ранку до вечора. М'яч часом і дня було мало. Але це було наше захоплення, ми любили цю справу. І грали, захоплювалися футболом. По тих часах, пригадую, навіть перше, я дуже любив. Коли ще передачі по радіо за київське «Динамо» транслювалися, то я пригадую, у нас як поставили перший то такий з алюмінію гучномовець один, то збиралося майже все село, коли транслювалася ігра за участю і передавали за участю київського «Динамо». Ну, безумовно, що цей дитячий азарт переріс захоплення. З того захоплення вийшло, що почав грати за дорослу команду з свого села. Ставали в процесі цього, ми були багаторічними чемпіонами району. Команда також приймала участь у чемпіонаті області. І безумовно це прищепило, як кажуть, любов ще більше до футболу. Після закінчення школи був вступ, була армія, брешу, вибачаюсь. Була армія, після армії Тернопільський інститут, який я закінчив і почав працювати в місті Надвірна, в районі ДСШ, теж освітянський. В 82-му році я почав працювати з вересня місяця вже в Калузькій ДСШ управління освіти на посаді тренера по футболу. Робота з дітьми, безумовно, дуже цікава і інтересна. І тренер, особливо коли групи відібрані так, як тренер розуміє по-своєму, по всіх параметрах відбору, тоді дійсно приходить таке задоволення своєю роботою, що ти свою працю укладаєш тих дітей і укладаєш недаремно. І тому було вчитися в кого. От, великим педагогом я рахую і на той час і зараз по сьогоднішній день старший тренер Васильків Ігор Миколаївич, якого є ще повчитися, почали працювати тоді майже одночасно зі мною і теперішні тренери Юра Маляр трошки пізніше, а по-моєму з 82-го року також Ярослав Васильович Коник. От, оба вихованці Ігора Миколаївича, які пройшли також його школу. І в цьому тандемі ми працюємо по сьогоднішній день. Єдине, що можу сказати, що дійсно є успіхи були, є, і я рахую, вони будуть, як би часи не мінялись, і який би не був відбір дітей, тому що часи міняються. Зараз більш все сидить за комп'ютерами, займаються танцями. Тоді, у тих часах, більша мода була і була любов більша до футболу,
Але є і зараз нормальні, здібні діти, які бажають, як і по тих часах, посвятити себе улюбленій грі, і ми з ними працюємо по сьогоднішній день. Петро Михайлович, чи є серед ваших вихованців якісь відомі футбольні імена, такі, що можна назвати, які знаємо ми, ну, я знаю Кіка? Ну, з цих хлопців, якщо починати, що займались у мене першим у збірній області, це 70-й рік народження, був Лучко Роман, чемпіоном України по школярах. Від ці ігри, я пригадую, фінал проходив у Коломийському районі, фактично в місті Коломиї, там пригороді міста Коломиї. От мені довелося навіть і бути на останній ігрі з Ігорем Миколаєвичем, бо паралельно ми грали фінал області в Городенці. Ми з Городенки машиною під'їхали, щоб подивитися. І нашій команді потрібна була нічия для того, щоб стати чемпіоном. Роман всі ігри повів нормально. За весь час цих допустив одну єдину помилку, яка не мала такого аж значення. Другий у нас був, це, по-моєму, 69-й рік, не 69-й, 72-й, Коцеловський Роман, який став бронзовим призером чемпіонату України з футболу. Ігри проходили у нас у Калуші. Зональні, я пригадую, поле таке в'язке, напевно, після дощу. І Роман десь так метрів з 25 пробиває, влучно якраз влучив під перекладину дев'ятку, як по-нашому кажуть, і відкрив рахунок в тій ігрі. Ігри були різні по тих часах, але саме найбільше запам'яталося це і 72-го року. 72-го року народження Роман Росановський. Так само людина, яка займалася у мене, після цього київський спортінтернат, команда майстрів. Він і грав і в Бориспені, і грав і за Ілічівець під командою Павлова, відомого заслуженого тренера України. І взяти під кінець, ще й поіграв пару років в Прикарпатті, Івано-Франківськ. Тоді, коли тренером був Іван Михайлович, сьогодні покійний Красницький. Він якраз і добився, щоб Роман захищав і честь, кольори місцевої нашої команди. Безумовно, що великий слід, як і для мене, лишив Гарас Олег, 76-го року народження, де з групою тоді моєї групи десь чоловік 4 чи 5 попало зразу у Львівський спортінтернат до відомого тренера і гравця, бувшого гравця Карпат Олега Дмитровича Родіна. А також вони працювали у парі свого часу, був тренер також відомий. Відомий і один з моїх кумирів. Це заслужений тренер України, сьогодні покійний також, Лев Броварський. Угу. Вони працювали в тому тандемі. Олег там займався з цих учнів. Він один з цієї п'ятерки попав зразу вже у футбольний клуб Львів, кольори якого захищав. Захищав він після цього і кольори московського локомотива, який тоді тренував бувший, також і наставник київського «Динамо» Юрій Сьомин. Олег пройшов великий шлях також у футболі. І коли питання рішалось вічно після відпусток, які надаються короткотерміновим футболістам, його пару разів запрошували в Київ для того, щоб він переходив в київське «Динамо». Ті переговори не закінчувались нічим, ні тими умовами, напевно, ні тими пропозиціями, які були з боку Києва, і він залишився в Москві,
Але коли була розмова, він приїздив в Калуш, у нас була розмова з ним, він мені сказав так, каже, Петро Михайлович, якщо під збірну України я підходжу, я українець, питань нема, каже. В моїх послугах, тому що Москва пропонувала міняти підданство і грати вже тоді за молодіжну збірну Росії. Він залишився при своїй думці. І навіть Україна-Португалія по молодіжці була і гра. Україна виграла 1-0, і якраз у цей гол забив Олег Гарас. От. Якщо б не травми, а травма почалася з того, що був такий воротар у них Овчинніков в Локомотиві, і він і на зборах Португалії, Бенфіка зразу їх запримітила, йшло до підписання контракту. І тут в ігрі з німцями він дістає травму, перелом ноги, і Овчинніков лишився в Бенфіці, а він поїхав на лікування в Німеччину. Після цього, безумовно, що він вернувся в Москву, в Локомотив. Після цього ще сезон він, по-моєму, дограв в Москві. Поіграв трохи за Криворад Куйбишев, московську команду вищої ліги. І після цього повернувся у Львів. І приємно тим, що він також не закинув свою улюблену справу. Хоча ті болячки і травми дають про себе знати. Зараз він почав у Львові з того, що був граючим тренером футбольного клубу «Львів». І коли через брак коштів ця команда перестала грати у чемпіонаті України, він став також дитячим тренером свого рідного клубу, футбольний клуб «Карпат». Зрозуміло. Петро Михайлович, футбольний тренер – це одне, а робота адміністратора – трошки вже інша робота. Я маю на увазі посаду директора спортивної школи. Тут ви вже маєте піклуватися не виключно про футбол, але й всі інші види спорту, які культивуються школою. Я знаю, що школа ваша постійно з року в рік займає чільні місця серед рейтингу спортивних дитячих шкіл області. Як ви досягли цього успіху, завдяки чому, кому і взагалі які завдання маєте перед собою, перед своїми тренерами і вихованцями? Будучи і працюючи в школі, в нашій школі, школа вже по тих часах була одною з провідних в нашій області. Наша освітянська школа, я сам працював і вчився, як я казав, своїх старших товаришів, що після цього в роботі вже на керівній посаді мені дуже допомагало, і я розумів ті речі, які повинен робити. Попрацювавши на посаді тренера, від дирекції школи мені було запропоновано стати методистом школи. Пару років я пропрацював методистом нашої школи і тренером одночасно. І у 92-му році, у вересні, мені запропонували очолити школу, стати директором школи. Школу я почав, і наше життя спортивне почалося з того, що паралельно. Ця школа, яка була у нас на Загір'ї, в цей час багато зробив тодішній міський голова Міньков Іван Кирилович. Багато зусиль докладали, у нас такий відомий тренер був, працював тоді Гох В'ячеслав. І директор школи, бувшої якої була Коцук Омелян Йосипович. Сьогодні заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Іван Кирилович доклав зусиль, щоб то місце було виділено, і допоміг, щоб документація вся готована, побудова такого арочного залу також була готова. А
його, хоча я Мар'яні Осипович доклали зусилля, щоб документація та все було готово також. І коли це все почалося, мені прийшлося починати при цьому всьому, що я з нульового циклу. Перший нульовий цикл почався з лопатою в руках. Це коли йшло будівництво, значить закладувалися такі стакани, як кажуть, під опори. І ми з Рембо, ще у нас тренер Ігор Миронович, я, завгосп наш тодішній, Наталя Леонідівна Крепіта. От ми так починали, як кажуть, маленька стройка. Що треба, так були прикуті до того місця. І поволі-поволі виріс арочник. І прийшлося думати тоді про покриття. Покриття було договорено з Києвом, тоді була така, вона і по сьогоднішній день є, «Укрспецсинтетика», яка по тодішньому Радянському Союзі відставила якраз такі покриття, які зараз у нас у залі. Ну так, ну такого покриття в інших школах, напевно, не по тих часах не було. Зараз, може, щось міняється, але покриття такого типу це було вперше. І пригадую, коли Кагарлицький начальник тої організації в Києві, я якраз на оперативці був, що на тресті, і я ще передзвонив, мені говорять, на Загір'ї пройшло 4 тралери з грузом для залу. Це що вже грудень місяць, то все вигрузили на Загір'ї. А не дай Боже, морози вдарять, там і мастика, і все. Все, все накриється. А це було не дешеві речі. Вийшло так, що ми не мали фактично де складувати, але початок вже був забудови школи. Пішов біля першої школи, і ми весь той груз поволенько-поволенько з Загір'я перевезли вже в школу. І безумовно, що приїхали спеціалісти з Києва, я передзвонив, а спеціаліст, коли пройшовся, говорить, каже, треба давати стяжку ще хоча б на 5 сантиметрів. Чому? Тому що стяжку, коли роблять, він так пальцем протяг, і каже, палець повинен бути чистий. Mm-hmm. Якщо ви хочете, аби це покриття служило згідно свого терміну гідності. І на цей термін вони відповідно давали сертифікат, що вони гарантували. Mm-hmm. І воно фактично так і вийшло. Коли дійшлося, зробили ще стяжку товщиною 5 см, після цього він дав оцінку, каже, можна ставити. Поставили це покриття, і воно служить. Ну вже термін свій відпрацювало, і то відпрацювало, переслужило, як кажуть. А все одно ми десь трохи підлатаємо, підклеїмо, де є якісь прогалини. І все в порядку, ще займатися можна. Принаймні, всі залюбки приїжджають, легкоатлети на турніри Копріна, які у нас проводяться в Калуші. Безумовно, що... Їм, напевно, тут ну, навіть легше змагатися і приємніше в такому залі, ніж... Крім легкоатлетичного цього залу, які культивуєте зараз види спорту, і які, можливо, десь маєте намір щось нове відкрити для Калуші? Чи є така потреба, чи є я такі... Я хочу сказати одно, що Калуш по самій своїй природі, по розвитку, ті види, які прижилися в місті, тобто традиційні, стали, як кажуть, народними, традиційними, от в першу чергу ці види треба удосконалювати і доводити, і продовжувати працювати над ними. Щось нове, яке може дати якийсь поштовх для розвитку масового спорту або розвитку спорту вищих досягнень Калуші, безумовно, такі питання треба розглядати, але з тим розрахунком, щоб від цього дійсно був толк, щоб не обпитись, як кажуть. Чому? Тому що, як би не було, сам закон і положення про ДСШ, про спортивну школу, говорять слідуюче. Що це не тільки масовий спорт і все. Підготовку резерву великого спорту у нас ніхто не знімав і не знімає. І з нас за це питають також.
Тому між цими двома гранями масовий спорт – це одна річ, а займатися підготовкою резерву великого спорту – це зовсім інша річ. Зараз підготовка майстра спорту в середньому десь обходиться 8 тисяч доларів. Так, по-бідному. Тому що входить і фармакологія, навчально-тренувальні збори, забезпечення формою. Є багато цілий комплекс відповідне харчування, вітамінізація. І це зараз я з'єднаний, безумовно, що воно не дешева річ. Але так чи сяк, коли завдання ніхто не знімає, хоч не хоч, цим треба займатися. І у нас, мені зараз здається, що оптимізувався ідеально сам тренерський склад по всіх відділеннях. Це люди, які готові на самопожертвування і готові і зациклені на результат на спорті вищих досягнень. Майже у всіх відділеннях. І мені приємно, що все-таки, коли вчора школу, за цей час у нас з заслуженими працівниками фізичної культури України стали заслужений тренер Барна Ігор Адамович, заслуженим працівником став Куцук, заслуженим тренером став Кирилл, тренером вищої категорії, відмінники освіти, це Васильків Ігор Миколаївич, Коник Ярослав Васильович, тренер вищої категорії Симонишин Людмила Михайлівна. Значить, виробився за цей час, цементувався той колектив, з яким можеш вирішувати глобальні питання. І було би дуже ще одне добре, коли б не оцей теперішній час. По відношенню до спорту. Є прогалини. Є прогалини, в першу чергу, тільки фінансуванню. Я не маю на увазі і не зациклююсь на Кавиші. Це проблема і нашої області, і нашої держави. Дякую. Грає роль першої скрипки не так фінансування, як саме бажання щось зробити. І бажання зробити. Я радий, що є такий колектив, і всім дуже вдячний, що маю честь з ними працювати. І взяти по відділенню вільної боротьби, вони зробили вагомий вклад. Як не як на Олімпійських іграх прославили Україну і нашу область. Заслужений майстер спорту Василь Федоришин. На Олімпійських іграх приймав участь в складі національної збірної команди і молодий борець Квітковський, де у Андрія рахується тільки початок. Своє слово він скаже. Майстер міжнародного класу, до речі. Квітковська Мар'яна, майстер міжнародного класу, які працюють плодотворно. От цього року на чемпіонаті України в Одесі призерах були і Василь Федоришин, і Іван Петрів, це всі учні Ігора Адамовича Барни, де є надія, що вони ще не раз про себе заставлять говорити, тому що ці спортсмени, як кажуть, на підході, спортсмен взяти Петрєва, дуже плодотворно, я би сказав, твориться і другий тренер, де зараз по-моєму, в Чорногорії чемпіонат світу, він їде своєю ученицею, де здобутки Юрій Олексійович, безумовно, що і він переживає, тому що перше – це не тільки підготовка спортсмена, це і проїзд туди і назад, ті облаштунки. Тренер, крім того, що готує спортсмена і заряджає на високій. На високий результат, крім цього, виникають чисто побутові і чисто технічні проблеми, які так чи сяк треба йому вирішувати. І тому кожен тренер має свої болячки, так же само, як і спортсмен, в тому числі.
Харів Ірина, от трошки не повезло. Вона сильна, дуже сильна, сильний борчиха, але не повезло з травмами. На рівному місці, там, де не чекаєш і не очікуєш, що буде. Полетіли зв'язки, потрібна була операція. Зробили операцію, ну, втягнутися і вийти на оптимальний рівень потрібен певно час. Я би сказав, що плодотворно дуже трудиться і відділення спортивного орієнтування. Хоч і не олімпійський вид спорту. Хоч не олімпійський вид спорту. От Сергій Мосман зараз став чемпіоном світу. То минулого чемпіонату призери у нього також були. Значить, це відділення постійно з року в рік підтверджує свою домінуючу позицію в області, домінуючу також і в Україні, тому що є люди, є спортсмени, які підтримують цей високий клас. І Стручук, Галина Миколаївна, тренер, яка старається, докладає зусиль, щоб дійсно ці спортсмени підвищували свою майстерність, шліфували результати. І воно так фактично зараз поки що у нас виходить. Добавився в цей колектив і молодий тренер. Ну, можу сказати одно, що перше, його батько сам орієнтувальник. Олександрові прищеплена, напевно, любов була з малку. І він зараз доказує це на ділі. Навіть з цих молодих вже є призери України, дітей, які займаються у нього. І він, єдине, що мені подобається, що це цілеспрямований такий тренер, який має великий потенціал за майстра спорту. Є свої амбіції. І я рахую, що він на правильному шляху. Нормально працює. Непогані результати, я би сказав, є і у нас на баскетболі. На баскетболі працює. Зараз так склалося, що будь-кому і будь-хто як спеціаліст не попадає в цю когорту, а попадають дійсно, я би сказав, професіонали. Професіонали, які відповідають за свою роботу і виконують її так, як вона положена бути. За 12-й рік, я можу сказати, одна школа знову, як відповідно всі попередні роки, крім 11-го року, де ми були треті, 19-20-й рік школа перша області серед спортивних шкіл МОНУ. Єдине, що у 12-му році, я беру, от нас по двох вікових групах проводився чемпіонат області баскетбол. Так от Людмила Михайлівна повиігрувала якраз все, що може було. Синця. Хоча у нас взагалі-то по великому рахунку баскетбол практично вже потух. Так, вона одна ще підтримує. З приходом, пам'ятаю, Олега Пелиха у 2001-му, кому, чи ще навіть, ні, в 99-му, напевно, році приїхав Калуш, створив той баскетбольний клуб Калуш. Все було добре, за два роки вони вийшли практично з нічого у вищу лігу. І так воно все померло зі зміною влади. Ну, чомусь влада і розвиток спорту – це таке поняття дуже якесь спаяне, хоча воно так не повинно бути. Ну, безумовно, я до цього додаю. От, якщо брати про Людмилу Михайлівну, то в неї є дівчата, які грають в вищій лізі, тобто українського баскетболу. Є з хлопцями, вона пропрацювала, я зараз на замітці і в баскетбольній команді Галичина Львів. І це такий продуктивний тренер, але коли спортсмен досягає певного піку форми, їм треба давати можливість самореалізуватись далі в житті. Отут ми в глибокому тупіку. Чому? Тому що коли попадає в команду, то фінансів нема, то не, і гра не так, то ще щось видумується. І отому спортсмену от пройти адаптацію і закріпитися в основі, і заіграти,
так, як він може, оце це вже є дійсно. Перехід від одного тренера до другого, там свої безумовно зумовлює і свої проблеми, і не завжди ніби задоволені бувають. Ну не то, що задоволені, я бачу, як воно фактично йде. От наші вихованці не всі попали в Говерну. А по других клубах можна і грати. Це залежить від позиції тренера, керівництва клубу. Керівництво клубу безумовно. А в керівництві клубу не завжди є люди, яких я маю на увазі, лежить серце до тої команди. Петро Михайлович, ми так все про роботу і про роботу. До речі, ви от коли говорили про те, що після заняття такого дитячого футболу ви пішли потім вчитися до інституту і потім вже продовжили свою трудову діяльність з тренером. В перерві між дитячим футболом і дорослим у вас було 2 роки армії, так? Здебільшого всі діючі тренери, ну, спортсмени, вони якось служили, якось їм попадалося десь в спортивних ротах, при якихось спортклубах, СКА, то такий, наприклад, футбольний, так, команда СКА колись така була. Чи ви служили так само в якійсь такій спортивній роті, чи, ну, чи от, були зразу, коли нас забрали, мене фактично за день я попав в армію. Це вечір приїхав рано, шмотки і вперед. При відволі на пересильному пункті я вже мав перший дорослий розряд по футболу. Проводився Кубок Поповича і фіналістом. Ця гра була в Печеніжині, як тепер пригадую, Коломийський район, на стадіоні футбольної команди «Довбуші» від стадіочної назви. То вже було трошки навіть і поле примерзле, бо то пізно осінню. Кубок розігрували вже після закінчення чемпіонату області. І коли пішов відбір, мене і ще 5 чоловік, такий малий капітан, певно той портфель був більший за нього, в сторону. Таким чином, в 6 годині, по-моєму, так і було, з Франківська йшов поїзд Івано-Франківськ-Бердич. Приїхали ми в Бердичів, після цього грузовою машиною нас доставили в Житомир і на березі ріки Тетерів. Якраз були ці плавці на байдарках, борці, футболісти. Так я попав у спортроту. Безумовно, що армія є армія. Як дехто казав, що нічого не робити такого. Я не зрозумів. Все рівно має і там треба працювати і трудитися. Став знати і формулу себе. Але коли після і було договорено про зділку ігри, про результат, ми замість подяки попалися на Гауфахту. Це такий старенький капітан той Гауфахти, і там рознарядка на роботу. Це єдине, що він зробив для нас. Ми розгружали, загружали вагони, згущене молоко. Але на таких маленьких баночках, як я, таких 3-літрових жестяних, таких же самих банках. Ну, ми молоді, десь банку одну в сторону. Молоді і голодні. Потроха того молока. Ну, але то теж постійно не можеш. От. А потім вже події почалися 68-го року. Чехословаччина. І на спортроту. Ми довго навіть не проіснували як спортроту. Серед ночі по тривозі, звичайні товарні вагони. І є таке місто Міловіце, наш пункт призначення. Тож війська. А війська які? Десантне призначення. Ми працювали на БТРах і танках ПТ-76 тоді плаваючих. У нас була своя муштра, свої, як кажуть, навчання, проблеми, де ми то все удосконалювали свою майстерність. І один прекрасний момент це відчув я на собі, коли нас підняли по тривозі, а акумулятори всі на зарядці. Акумулятор 60 кілограмів, це треба було добігти до зарядки, де вони стояли на зарядці, на собі на плечі. Добігти до машини, підключити, зігнувшись 3 погиблі, як ми кажемо, тому що він стояв якраз в такій ніші, де важко доступні.
і вчасно вкластись в графік, виїхати по тривозі. І тривога була якраз це, що було відлуння цих подій в 68-му році. Угу. Тому що Преське шосе перекрите на 10 хвилин, потім його поперек проскочили. Це на пару кілометрів зупинка лише автомобільного транспорту була. Зрозуміло. Після армії, як ви попали в Калуш? Я в 82-му році, з вересня, почав працювати в Калушській. У вас було направлення до Калуша? Ні, я працював на двірні. Вийшло так, що треба було зв'язувати своє життя тут. Тобто познайомилися з хорошою колишанкою і треба було... І вийшло так, що треба було переходити в Калуш. Я з ДСШ одного прийшов, ДСШ другим. Дружина працює зараз у ЗОЖ номер 10 ліцей. І все життя попрацювала там. Поволі, якось так не оглядаючись за, як кажуть, прожитими роками, підходить солідний стаж, солідний час. По крайній мірі, згадати я, що і якщо би так починати наново, я, напевно, би почав так же само. Тобто з тільки футбол, так. Так? Інших у вас не було якихось інших, наприклад, роздоріжжя на три дороги, камінь стоїть, туди ні. Футбол, туди футбол і туди футбол, ні. Тому камені би намалював. Було футбол. Для вас, так? Так. Бо в кожної людини по-своєму. Ну, раз ми зачепили питання сім'ї, може трошки розкажете нам, про трошки ваше сімейне життя, якщо можна, звичайно, поділитися. Ну, сімейне життя безумовно. Жінка працює також у світі. Дочка вибрала свій шлях, працює за кордоном. Онука навчається у Калуському політехнічному ліцеї. От, що до вибрати десь то відпочинок найбільш проводять обі на море. Тому що у нас, як кажуть, своя робота, хотів би, а не попадеш. І єдине, що я хочу сказати, що ну, робота така, рано пішов на роботу, вечір прийшов. Це ненормований час робочий, приходиться займати різними питаннями. А коли вже приходиш додому, безумовно, приходиться там і по хаті щось допомагати. Допустим, і ті продукти. А самі їсти, самі їсти варите, чи дружина, хто у вас домінуючий? Ну, безумовно, що так, як варить дружина, то я так не зварю. Я ще потішу в неї, як кажуть, тепер вчити. Дружина поїхала на море з дочкою? Це так, можу самі почистити картоплю, натерти, зробити деревни, макарони по-флотськи. Ну, такі більш... Щось таке більш просте. Більш просте чоловіче. Простіше, так. А якісь такі екстравагантні дурни, може, маєте якийсь секретний рецепт? Ні, я люблю. Єдине, що жінка навпаки, вона робить і додає там і сир, може додати і фарш, прочі. А я класичні. З цибулькою, чесничок і прості. Без добавки нічого. Поза роботою, поза сімейними справами, чи є у вас якісь такі, ну, покликання, такі, дехто може вишиває, хтось малює, хтось пише вірші. Чи у вас є якісь захоплення, якими ви, ну, звичайно, при наявності того часу? Ви знаєте, що один час на рівні, куди йти, я дуже захоплювався історією. І от зараз щось таке історичне, дефіцитне, дістати, прочитати. Я дуже свого часу любив, я їх рахую дотепер. Чомусь їх передвидань немає, усіх є. Не так Павла Загребельна, як Старицького і Івана Ле. Угу. От, історія України, ці хлопці писали так, що читаєш і забуваєш, скільки часу минуло і що ти прочитав. Ні, що прочитав, то запам'ятовувалося, безумовно, захоплювалося цим, але забувався час, година, дві, три. Наскільки вони вміли виложити саму історичну суть
у книжці. За такі книжки історичні, от, я говорю, колись люди здавали самі гроші. Тому що я до випуску 39-го року читав і мав в своїх руках, іду на ВЕ, допустим, чи Київський Йов, відкриваєш першу сторінку, там пише такий-то, такий-то, 5 злотих, стрицька друкарня, такий-то, такий-то адвокат, 10 злотих. І так повністю перелік тих людей чи тої громади, яка вложила певні кошти на випуск своєї книжки. І, до речі, ті книжки історичні, по тих часах навіть буквар до 39-го року закінчувався «Отче наш». Зато після 39-го року починалося і закінчувався «Хлопчиня з розумними очима». От. Книжки, безумовно, тоді це була рідкість, але в мене пощасливо, що були двоє людей, які небайдужа ця справа була, і вони для себе мали, безумовно, бібліотечний, як кажуть, такий фонд золотий. От, ну і по моїй допитливості, десь я випрошу, книжку дадуть. Лише такий-то термін. Вона була тут. А самі маєте якісь старовинні книжки? Я старих книжок також маю, маю Івана Ле. Я що дуже любив. Є інша література Старицького. Є інша література тих років, як кажуть, старше вже випущена. Ну, є можливість десь. Знаєте, хоч різко є. Я навіть перечитую просто, тому що дійсно я відчуваю, що від цього прочитаного чисто душевне задоволення. Ну, здебільшого люди вже так, ну, не кажуть, що ви вже так, старий чоловік, так, ну. 52-го року. Підстаркувати. Ну, через 50 перевели. Через 60. Через 60, ну я так скромно. Так. Через 60 перевелило. Так, здебільшого люди, вони так вже в такому віці стараються десь знайти спілкування з природою. Там хтось може якусь дачну ділянку, лісочок, там, рибалка, щось з природою вас пов'язує із захопленням. Ні, ну безумовно, зараз особливо рідко це появляється, дуже рідко, я би сказав, останнім часом, що я маю абсолютно нормальні і справедливі нарікання. Але самі по собі ми дуже любимо, як і я, так само дружина, гори. І коли виходить люба мить, що можна поїхати, значить ми обов'язково, в першу чергу, це похід до однієї з вершин. Другий раунд – це збирання або ягід, або грибів. Тобто якщо поєднання корисного? Корисне з приємним. От, зараз безумовно, що рідко, от ми грали лігу, дитячу лігу України. Це де Луцьк, де Рівне, де Тернопіль. Безумовно, дві ігри в день, Львів той же. Рано поїхав, вечір приїхав. Все, от свій вистрій, як кажуть, вільний час, світовий день, вільний день, ти його пройшов. І тому в зв'язку з тим, що відпустка відпусткою, ми працюємо по календарю спортивно-масових заходів, і це не завжди співпадає з відпочинком, тому що приходиться займатися завжди чимось іншим. Яка гори, які ви от вершину найвищу здолали? Пару раз було і сходження на Говерлу. Ну то вже хто не був на Говерлі, то вже не українець. У нас так останнім часом. Безумовно. Пасмо оцих гір, Піпілан, безумовно. Особливо, коли у Смолоді, то ми оту всю сторону стараємося подавати. Грофу, Сивулю. От, безумовно, що таке. Не забувається, безумовно, особливо в зимі. То я вже то навчився трохи від Мельяна Йосиповича. Бо вони хоч зараз собі два таких вже літак з підлічником, але в гори вони ще по вихідних йдуть. І особливо ці пейзажі, краєвиди їхні,
Навіть зимою. Це важко з чимось таким порівняти. Ну так, гори дають свою енергію. Свою енергію, свій адреналін. І дійсно, що це дуже добре, що хто якраз коли має вільний час, він якраз і посвячує себе таким поїздкам, горам, походам. Це додає, як кажуть, і до здоров'я, і для душі. Так, ну і крім горів, якщо немає можливості поїхати в гори, тоді берете сапку, лопату і йдете на дачну ділянку. Чи немає такого? Ні, я завжди, якщо є вдома, допомагаю. Це по-різному, люба робота на городі, починаючи від орання. Ну, безумовно, за плугом ходить інша людина, я коня в узді тримаю. Допустимо, там є якихось 20 сотих, то вже я коло чого трохи попрацювати. Можу і бульбу класти, навчився коло жінок. Якщо потрібно, безумовно, і просапка, або щось таке. Ну, так, щоб рахувати вас, у вас це захопленням, то такого нема, то якби знаєте, що допомога по господарству. Так, але для того, щоб це стало хобі, треба тим постійно займатися. Я постійно поновлюю такий садочок невеличкий. Завжди, як на Франківську, як їду додому, то стараюся тут, особливо Зидачівські ці щепи, щоб була якась сливка, нормальна яблунька, вишня коло хати. От. Не всі сорти зараз під грунти, я не знаю, чи що зв'язано з погодними умовами, чи що. Є такі навіть, що 3-4 роки вже любуєшся, хоп, сохло. От. А є такі, що прижилися. Є такі, що тяжко, напів виживають, і потім нормально все стає. Так, є такі, що росте, є ніби своє. Молода, але сохло, то, можливо, вітер подув десь з сторони Домбровського кар'єру. Так. Так само, як і в життю, і в садовини, все по-різному. Ну, звичайно ж, якщо у Калуші є футбольний матч, то жіноча команда чи наша в обласному чемпіонаті, то ви серед уболівальників. Хоча можна сказати і по роботі. І по роботі. Петре Михайловичу, ми так говоримо завжди з людьми, які в нас є у передачі «Знайомі-незнайомці». Переважно всі люди розуміють одну істину, що не тільки гори дають зарядку енергії і бадьорості, але і гумор. Як ви відноситеся до гумору і що ви життєрадісна людина, можливо, ви поділитеся своїм якимось улюбленим анекдотом або якоюсь смішною історією, так на завершення? Ну, смішних історій таких у нас і в спорті буває нормально з життя. От я граю в снятині. Я пригадую, що пішов такий трохи дощ. Такий чоловічок десь вже років 65-7. Ну, кричить без зупинку. І гра почалась, він репетує. Ну, якось сказати, що йому скажеш, ти ж приїжджий. І тут ще один, видно, його знайомий, питає. Давно почалося, він каже, тепер, каже, ходи сюди, покричимо. Він каже, а де наші? Я не знаю, але ходи, покричимо. Так що, навіть на футболі, де коли бувають казуси, і кожен приходить по-своєму. А був відомий такий суддя по футболу, арбітр, Брензей. Поза очима його називали Брензоліні. Пригадую, я грав в Павлівці, десь лишається 5 хвилин, при рахунку 0-0, справа з краю передача. Ну, ігрок зачепив за ногу, падає він на точку. 11-1-0, все, як книжка пише, програємо. Почався другий тайм, закінчується гра, і рахунок тримається до кінця. І тут 2-3 хвилини до закінчення. А щось аналогічне у суперників у штрафні. Він на 11, рахунок 1-1. Підбігає капітан, каже, пане суддя, за що йому карточку? Защитник центральний підбігає, каже, пане суддя, що він таке? Він йому теж карточку.
Та й капітан каже, а йому за що? Що-що? Йому за ковбасу, а тобі за шкварки. Була така людина, що коли щось не то, я пригадую навіть на скалуші. Ми граємо з долиною, долина юнаки неповним складом. Наш нападаючий вривається у штрафну, збивають. Має бути 11 метрові. А він в той момент якраз руку приложив до ока. Ну, але тут не то було. Ігор Миколаївич тоді перекричав той шум. І кричить, пена! Він підбігає до Ігора Миколаївича, каже, що, що ти кажеш? Бо вони вже як коляді, старші два, собі на ти. Він каже, та 11 метрові. Він каже, ти знаєш, я щось не додивився. І каже, муха в око залетіло. Ну, Ігор Миколаївич теж не подарок. Та каже, маєш другу? Він каже, я щось не подумав. Що мені є два оки. І гру виграти. Виграли, безумовно, що виграли. Але казуси бувають різні. Зрозуміло. Це дає також додатковий адреналін, після якого треба відходити дуже довго. Що ж, ну тоді, можливо, на завершення, щоб ми завершили на хорошій ноті, на такій веселій нашу сьогоднішню розмову. Що ви хотіли б побажати своїм колегам по роботі, своїм вихованцям, теперішнім, колишнім і взагалі калушанам на завершення? На завершення я хочу сказати одно, що ті роки, які я прожив у цьому колективі, безумовно, я не шкодую. Колектив в основному чудовий, люди, з якими хочеться працювати, і люди знають свою роботу і знають, як працювати. Тому зараз починається новий навчальний рік, непростий рік. До речі, як-не-як, а на протязі 20 років ми планку Калуша в області тримаємо і тримаємо міцно її. Хочеться побажати їм наснаги творчої, здоров'я, міцного, більш такої людської розсудливості, терпіння навіть тоді, коли вони можуть місцями бути неправі до своїх учнів, і робити професійно також свою роботу, як вони робили до цього часу. А для вихованців і для усіх решту калушан? Щастя, злагоди, миру в їх сім'ях, ну і побільше боліти, воювати за нашу команду, Калуську. Як би не було, гаразди, не гаразди, але поволі я рахую, з того всього якось викарабкаємось, щоб було все в порядку, як колись. Добре, дякуємо за цікаву розмову. А для наших телеглядачів я хочу ще раз нагадати, що ми спілкувалися сьогодні у передачі «Знайомі незнайомці» із відомим дитячим футбольним тренером, директором дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти Калузької міської ради Петром Михайловичем Олійником. На все добре.